Сучасному навчальному закладу сучасне наповнення. До Дня Святого Миколая Прилуцька гімназія номер 1 отримала приємний і вкрай необхідний подарунок. Практично все, що треба для уроків кулінарії, які опановують учениці 5-11 класів. Матеріальна база не поповнювалася. Я вже працюю з 94-го року, і нам треба і достички, і чашки, і тарілки, і електродуховки, міксери. Тим більше зараз сучасна техніка є, і діти працюють нею вдома. А ми будемо закріплювати ці навички в школі, вигадувати інші рецепти і будемо готувати дівчат до майбутнього. Все, що необхідне на сучасній кухні, починаючи із дощечок, посуду і закінчуючи блендерами та електродуховкою, учнівському та педагогічному колективу Прилуцької гімназії номер 1 презентували команда Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та громадський діяч Сергій Коровченко. До приємної місії вручення подарунків долучилась і міський голова Ольга Попенко, яка надзвичайно горда тим, що в Прилуках є такий сучасний освітній простір. Ту обіцянку я давала, коли йшла на вибори ще у 2015 році, а це було один із головних пунктів моєї програми – добудувати школу, добудувати другий корпус гімназії і, звичайно, добудувати басейн. І сьогодні мені дуже-дуже приємно, що я виконала разом з цією командою, якою я працюю, ми виконали цю обіцянку. І сьогодні, як бачите, це сучасна школа з сучасними кабінетами, з сучасними навчальними майстернями. Звичайно, що навчальні майстерні треба облаштувати всім необхідним. І я дуже вдячна Всеукраїнському об'єднанню «Батьківщина». Вони працювали протягом цих років разом зі мною і продовжують працювати. І дуже вдячна громадському діячу Сергію Коровченку, бо придбано надсучасне обладнання. Директор гімназії номер 1 Олена Рогальова говорить, що за проєктом у новому корпусі закладу облаштована чудова майстерня для занять кулінарією. Із плитами та робочими поверхнями для приготування страв, мийками та столами, де дівчатка зможуть презентувати свої витвори. Але, ви знаєте, була така прикрість у тому, що, скажімо, всього того, що нам потрібно для того, щоб запустити модуль саме із приготування їжі, у нас, на жаль, такого обладнання не було. З усього був тільки холодильник. Так? У нас не вистачало електродуховок, не вистачало посуду взагалі. І зараз, розумієте, проблему треба вирішувати. І я дуже вдячна, що на моє прохання відгукнулася керівник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», це Віта Соларєва. Так, також ми звернулися і до громадського діяча Сергія Коровченка, і саме завдяки їхній підтримці нашої такої, скажімо, освітньої потреби, освітньої ініціативи, і сьогодні завезено все обладнання. З цим обладнанням шкільна майстерня перетвориться на сучасну кухню, де є все необхідне для створення справжніх кулінарних шедеврів. Переконана Олена Рогальова.